Вітаю, 11 на годиннику. Про найважливіші події життя країни і столиці розкажемо просто зараз. Це СТН у студії Олександра Роздорожна. На Київщині сталося смертельне ДТП. У селі Яблунівка Макарівського району в результаті аварії загинув водій та четверо пасажирів машини. За повідомленням Національної поліції, водій автомобіля ВАЗ з'їхав на узбіччя та зіткнувся із деревом. Крім кермувальника, у машині перебували п'ятеро пасажирів, серед них дві неповнолітні дівчинки. Одну із них з тяжкими травмами госпіталізували, інша дівчина 16 років і хлопці віком 19-27 років загинули на місці. П'ятеро українських військових на Донбасі отримали поранення. Минулої доби окупанти здійснили 18 обстрілів, випустивши майже 120 мінних снарядів. Бойовики гатили по наших позиціях із артилерійських систем калібру 152 мм, мінометів, гранатометів, протитанкових ракетних комплексів, кулеметів та стрілецької зброї. Наші військові відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, 4 окупантів було знищено, 13 поранено, також знищено бойову машину піхоти противника. Сьогодні ворожих обстрілів не зафіксували. Нагадаю, з опівночі сторони домовилися дотримуватися режиму тиші безстроково. Навіть попри запеклі бої, постійну загрозу зі сторони ворога, вони пам'ятають про своїх коханих жінок. Наші бійці з передової привітали зі святом. Давайте послухаємо. Любі, мами, доні, бабусі та дружини. Ви наше щастя, а то ми пішли служити. Оберігаємо ваш спокій, міцний сон. Піклуємось про те, щоб була вільна ненька Україна. Загарбником б'ємося знов і знову. І не зважаємо на втоми, рани, кров. До перемоги, аж поки наш останній ворог не загине. Дорогі наші жінки, справжні чоловіки, які захищають вас на Донбасі, вітають вас з Міжнародним жіночим днем. Будьте нам красиві, будьте нам кохані, будьте з нами. Ми вас дуже-дуже кохаємо, шануємо і цінуємо. Сучасні безпілотники «Байрактар» вже в Україні. Про це повідомив у Фейсбуці президент Петро Порошенко. Тактичні дрони, виготовлені у Туреччині, здатні протягом 12 годин вести спостереження та завдавати високоточні удари. Придбання бойових безпілотників – це частина програми партнерства між Україною та країнами-членами НАТО. Наступний крок цієї програми – створення спільного українсько-турецького підприємства, яке вироблятиме у Запоріжжі комплектуючі до сучасної безпілотної техніки. Зараз відбудеться випробування нового потужного, ударного, безпілотного комплексу «Байрактар», поставки якого мені вдалося домовитися з президентом Туреччини Реджеп Тайпом Ердоганом. Український захисний шолом для танкістів отримав контракт в Еміратах. Як повідомляє Ліганет, для його створення український стартап залучив 1,5 мільйона доларів. В апаратну частину системи входять розумні окуляри, сервери, камери з оптичною стабілізацією і маніпулятор для управління системою. Програмна частина забезпечує склеювання потокового відео у режимі реального часу. У підсумку члени екіпажу, наприклад, танка отримують панорамний огляд на 360 градусів. А крім того, система виводить кожному екіпажу необхідні для нього функції, зокрема показники, такі як швидкість і запас бензину, а також прицільний комплекс. У столичних школах посилять контроль за харчуванням, а також за дотриманням санітарних норм. У проєкті рішення визначено, що примірні двотижневі меню мають продовжуватись і погоджуватися із головним управлінням Держпродспоживслужби. Продукти харчування повинні надходити до шкіл разом із супровідними документами, а складати щоденне меню буде медичний працівник школи і завідувач харчоблоку їдальні. Розробити і впровадити нові вимоги із якості харчування у школах мають до 1 січня 2020 року. Наразі безоплатно обіди за рахунок бюджетних грошей отримують понад 127 тисяч київських учнів. Вдень вони менеджери, журналісти та вчителі, але вечорами займаються іншою справою. Безкоштовно годують безхатьків просто на вулицях міста. Із людьми, які готові поділитися часом, їжею і власним теплом із нужденними, спілкувалася Ірина Лавренюк.
Молочна ковбаса, майонез, хліб, млинці та гарячий чай. Ні, це не підготовка до застілля. Це волонтери зібралися після роботи та готуються до роздачі їжі нужденним. Кажуть, що бутерброди хоч і проста страва, але улюблена їхніх підопічних. Це досить поживно і дає людям можливість там перекусити. Тут вони все складають у персональні пакетики та везуть до місця роздачі. А саме метро Дарниця, Контрактова площа та Майдан Незалежності. Такі пункти працюють із вівторка по п'ятницю у вечірній час. Нині місце зустрічі – метро Дарниця. А у меню не тільки чай та бутерброди, а ще й солодкі смаколики. Оскільки у нас тиждень масляної, ми крім бутербродів будемо роздавати людям млинці. Ось ви можете бачити. Ми просили людей в соцмережах приносити млинці, самі її готували. Зараз будемо загортати туди якісь начинки. Анна за професією вчителька молодших класів. Сюди приходить уже 3 роки поспіль. Розповідає, що не уявляє свого життя без таких вечірніх зустрічей. Ти приходиш, тому що в тебе є друзі там, які передають привіт вже твоїй мамі, бо вони з нею знайомі, які питають, як мої учні. І вони можуть бути собою, прийти і розказати нам, що їх дійсно турбує, що в них болить. Звернутися з якимись особистими проблемами, бо ми їх можемо вислухати, і це їм цього вони потребують. Волонтери розповідають, що на такі акції з'їжджаються люди з усього лівого берега, і кожного разу вони з нетерпінням чекають на приїзд молодих людей. Перш за все, їм потрібна дійсно увага. Увага і дружба. Але і для багатьох з них все-таки навіть цей сендвіч з ковбасою, він вирішує для них те, що в них, ну, багатьох це єдина ковбаса за їхній тиждень. Тож останні приготування і волонтери вже на місці зустрічі. Коли виходять на вулицю зі смаколиками, то навколо збираються бабусі і дідусі, які вже чекають на обід. Все, що вони нам не роблять, все на вищому рівні. На Рождество в ресторані, літом пікнік в парках. Ну, ви знаєте, такого більше нігде немає. На них посмотриш і душа радується. Дехто ховає обличчя від камери, адже трохи соромиться того, що вимушені приходити на такі зустрічі. Але всі одноголосно запевняють, що ця молодь дає їм шанс на майбутнє. Ірина Лавронюк, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. Хто сказав, що жінки менш вправні за кермом, ніж чоловіки? У ці хвилини доводять зворотні учасниці великого жіночого раллі. За цим видовищем на Хрещатику стежить наш Вадим Ярошенко, він з нами на прямому зв'язку. Вадима, вітаю. Що зараз відбувається на раллі і які завдання мають виконувати його екіпажі? Олександр, вітаю тебе. Велике жіноче раллі на Хрещатику ще не почалось. Орієнтовний старт змагань о 12-й годині. Однак вже прибувають його учасниці, вже вишукались в ряд автомобілі. І ми можемо поспілкуватися з однією з учасниць змагань. Це Тетяна з міста Києва. Вона нам розкаже про свій досвід у цих змаганнях, як тренувалася. Тетяна, доброго дня. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про свою участь у змаганнях. Чи це перший для вас досвід і як тренувалися? О соревнованиях я узнала только вчера, в 5:00 вечера. Собственно, вечером был сбор всех девчонок, мы же проверяли машины, регистрация. Я приехала вечером на регистрацию, собственно, прошли регистрацию с мужем, потом поехали репетировать, отрабатывать фишечки возле торгового центра вечером. Особо подготовок, тренировок у меня не было, и участие принимаю первый раз. Но я думаю, все получится. Тетяна, скажіть, будь ласка, чи автомобіль – це для вас звичний вид транспорту, чи, можливо, ви іншим користуєтесь? Автомобіль – це, да, повседневний вид транспорту, але в основному ми їздимо на мотоциклі, коли погода дозволяє. Я і муж байкери, мотоциклісти, любимо спортивні мотоцикли і в хорошу погоду чаще їздимо на мотоциклі. Але я подумала, чому я не можу прийняти участь, якщо я їжджу на мотоциклі, я думаю, на машині у мене теж вийде прекрасно. Для вас це перше змагання. Скажіть, будь ласка, що плануєте від них отримати, задоволення в керуванні, показати гарний результат, можливо? Я планирую получить хорошее настроение. У меня прекрасный человечек Аня, штурман. Мы с ней будем общаться всю дорогу, проходить нашу программу необходимую. Просто хорошие эмоции от участия, как бы, и некий опыт. Дякую вам дуже.
Тож, хто знаходиться поруч з Хрещатиком та хочуть подивитися, як керують дівчата, їхні навички, будь ласка, приєднуйтесь до великого жіночого ралі, яке має початися о 12-й годині. Студія. Вадиме, дякую за цікаву інформацію. Вадим Ярошенко з Хрещатика, де от вже незабаром за годину розпочнеться велике жіноче ралі. Можете ще встигнути побачити. На Омарінському парку у ці хвилини має стартувати забіг маленьких принцес. Пропоную подивитися наживо у віконечко, ви бачите, як готуються до старту. Участь у спортивному святі візьмуть дівчата віком від 3 до 14 років. Кожна учасниця на фініші отримає срібну підвізку, все як у дорослих. До слова, півгодини тому стартував жіночий забіг «Ladies Run 2019». Усі гроші, зібрані під час заходу, підуть на благочинність. І подробиці, найцікавіші коментарі із цього спортивного свята ви можете побачити в нашому випуску вже о 21-й. Якраз бачимо, от стартували дівчата. Чимало учасниць долучилися до забігу сьогодні у Маріїнському парку. Наша знімальна група продовжить стежити і збиратиме враження і коментарі маленьких спортсменок. Про все це обов'язково розкажемо о 9-й вечора. На святкову акцію влаштувала «Укрзалізниця». Сьогодні запрошують проїхатися на ретро-потязі довкола Києва. Потяг вирушить зі станції «Київ-Пасажирський» о 12:50. Святковий поїзд курсуватиме у складі паровоза, 4 пасажирських вагонів та вагону ресторану. Подорож триватиме близько 2,5 годин, а потім пасажири зможуть безкоштовно відвідати виставку історичного рухомого складу, розташовану біля 14-ї колії станції «Київ-Пасажирський». Квитки можна придбати у залізничних касах або онлайн. А ще у гості кличе київський зоопарк. Сьогодні для усіх жінок вхід безкоштовний, тож не прогавте можливість і у сонячний вихідний помилуватися тваринками, провести час у компанії друзів. На цю хвилину поки що з новин все. Підсумок дня не пропустіть о 21-й, а вже за мить продовження програми «Ранок у Мегаполісі». Дивіться.